Вітаю всіх глядачів 21-го каналу. З вами деталі підсумки. Усе про головні події закарпатського тижня очима наших репортерів. Далі залишайтесь з нами. Трагічний тиждень для Закарпаття. Долою наших військових і 128-ї механізованої бригади у Дебальцеві переймався кожен. Саме вони опинилися в епіцентрі бойових дій у зоні АТО. Дебальцеве, яке кілька місяців утримували наші бійці, потрапило під масований обстріл важкої техніки бойовиків. Доки вільною була дорога через Логвиново, до Артемівська доправляли поранених та загиблих. Тільки цього тижня Закарпаття поховало трьох героїв – Олександра Капуша, Андрія Палея та Анатолія Голика. Коли ж Дебальцівська дуга перетворилася на котел, без жодної вільної дороги для відступу, військові навіть не мали змоги отримати боєприпаси та їжу. Без зв'язку із рідними залишилися родини бійців 128-ї бригади. Тоді родичі військових пікетували Міноборони та перекрили дорогу Київ-Чоп. Вимагали визволити чоловіків. Попри надскладні умови, бійці 128-ї бригади утримували позиції у Дебальцеві до останнього. 17 лютого ввечері командування бригади дало наказ відступати. З нашими бійцями Дебальцево залишили й інші військові формування. Брали з собою тільки найнеобхідніше. Декому шлях до Артемівська під обстрілами довелося долати пішки. За вивід бійців із Дебальцівського котла командир 128-ї бригади Сергій Шаптало отримав звання Героя України. Ніхто з бійців нікуди не відійшов, не оставив свої позиції. Навіть коли був спланований був відхід, який був доложений начальнику генерального штабу, затверджений ним, після цього був проведений відхід. Солдати, ніхто нікуди не відходив. Це, я вважаю, Дебальцево, це їхній був героїзм, вони з задачею справили в повному обсязі. Ніколи такого не було, щоб українські воїни десь на своїх позиціях відійшли або здали зброю. 128-ма гірсько-піхотна бригада, 30 загиблих, четверо зниклих безвісти, двоє потрапили у полон. Дані неофіційні, проте озвучені радником президента Юрієм Бутусовим. Збір інформації триває, але ще не всі підрозділи повернулися в базовий табір. Командування частини має зв'язок з усіма підрозділами, але доля не менше 10 військовослужбовців наразі залишається невідомою. Із Дебальцева не вдалося вивезти навіть тіла загиблих. Серед них і командира розвідки 128-ї бригади майора Віталія Постолаки. У машину, яка перевозила тіла військових, влучив снаряд. Поранених, яких вдалося вивезти, розмістили у лікарнях Артемівська, Харкова та Дніпропетровська. Частина бійців 128-ї бригади, які вирвалися із оточення, уже прибули до Києва. За тими, хто залишився на полі бою, невдовзі поїдуть волонтери. Чоловіки без бронежилетів, зброї та касок під пострілами шукатимуть тіла полеглих військових. Серед волонтерів місії «Чорний тюльпан», яка займається пошуком та евакуацією тіл українських бійців із зони АТО, є й закарпатці. У громадському об'єднанні «Пошук Захід» 35 наших краян. Волонтери вже вивезли тіла та останки більше 260 загиблих. Найважче, кажуть самі чоловіки, не фізична робота, а моральна витрата. Про сильних людей, які щодня роблять неймовірно важку справу. Ірина Крупко. Лист хлопчина, не можу сказати скільки років, в документах був лист від жінки і доньки. Як вони люблять, як вони чекають його з поверненням додому, але, на жаль, він вже повертається мертвим, але додому вже повернувся. Найважче, розповідає волонтер місії «Чорний тюльпан» Олександр Русин, знаходити у загиблих особисті речі. Листи коханих, іграшки дітей, фотографії батьків. Чоловік витягає зі звичайної коробки аж ніяк нетривіальні речі. Каски, пробиті кулями, обгорілі бронежилети, побиті градами фляги та казанки. Серед усього навіть обвуглені номерні знаки. Наші, закарпатські, знайдені там, у зоні бойових дій. Яка температура, як вони плавляться, бачите? Вони позбавляють родичів останньої надії зустріти сина чи чоловіка живим та дають можливість, як годиться, поховати воїнів. Робота місії настільки важка, що навіть найсильніші чоловіки не витримують довше 7 днів. Такі випробування важчі за стрес. І людський мозок, як правило, тоді не витримує, тому що тут дуже багато горя, дуже багато страху, тому що будь-яке зіткнення зі смертю у чоловіка виникають його глибинні переживання. Виговорюється, це один із способів відреагування.
Самое главное, чтобы к этому факту формировалось мое отношение. Да, боль, да, тяжело, да, много здесь грусти, чтобы я проживал. Більше 260 тіл полеглих солдатів вдалося вивезти волонтерам за час роботи у зоні АТО. Серед учасників місії «Чорний тюльпан» тільки цивільні. Адже вони працюють на території, підконтрольній терористам. Бойовики супроводжують пожуковців на кожному кроці. Волонтери працюють тільки вдень. Залишатися тут вночі небезпечно для життя. Це тіла обгорівшие, тіла полурозложившиеся. Це немножко другое, немножко другой запах, проще скажем. Не знаю, це сложнее все. Сложнее, морально сложнее, тому що ти знаходишся на території противника. Тем, что ты всегда в сопровождении того же самого противника. Ну, это тяжело. Випадки бувають настільки складні, що ідентифікувати особу загиблого майже нереально. Лише через експертизу ДНК. Вартує така процедура від 300 доларів і вище, залежно від пошкодженості тіла. Оплачує її держава. Часто приголомшені батьки хочуть перевірити достовірність процедури. От тільки нашим, закарпатським, у себе вдома це зробити нереально. В області таких аналізів не роблять. Це дослідження є досить високотехнологічним. Дійсно, там використовується, в принципі, обладнання таке саме, як використовується, дуже схоже, що використовується для діагностики інфекційних захворювань, які займаємося ми. Ну, оці юридичні нюанси, нормативно-правові нюанси, які стосуються питання ідентифікації, не дають можливості проведення такого дослідження. Ідентифікацією займаються експерти-криміналісти. Без роботи «Чорного тюльпану» опізнання і поховання загиблих стануть неможливими. Тому вже за 10 днів чоловіки знову поїдуть на схід України. Малий та середній бізнес на межі виживання. За даними статистики, майже 40% працездатного населення України зайняті у сфері підприємницької діяльності. У Закарпатті офіційно зареєстровано більше 62 тисяч фізичних осіб-підприємців. Це так звані ППшники. Експерти констатують, зменшення купівельної спроможності у людей, курсові коливання, нові податки та здорожчання енергоносіїв заганяють бізнесменів у глухий кут. Лише в Ужгороді упродовж останнього року закрилися кілька кафе та ресторанів. Ще більше десятка переорієнтувалися на менш затратні види послуг. Здам в оренду або продам. Ужгородський речовий ринок рясніє об'явами. Вчорашні успішні ППшники, не витримуючи реалії, згортають бізнес. Більш витривалі міскують, як втриматися на плаву і хоча б повернути собі вкладені у бізнес гроші. Олександр Терпак 15 років займається продажем взуття. Чоловік нарікає, навіть вітчизняні товари прив'язані до курсу долару. І не уявляє, як розв'язати задачу – продати товар за старою ціною, коли закупівля підскочила у два рази. Більшість комплектуючих все рівно закупається за кордону, і відповідно це дуже суттєво сказується на вартості навіть українського виробника. Як я розумію, підняти зарплат не було підняття, і відповідно і підприємцям дуже важко. Бо від підприємців люди не купляють. Відповідно, у підприємців менше коштів. Зменшення купівельної спроможності у людей вплинуло на попит. Галина Лева продає м'ясні вироби. Розповідає, лютий-березень завжди мертвий сезон для бізнесу. Але нині важко, як ніколи. Тож зараз переймається, чи встигне продати товар до закінчення терміну придатності. Інакше рахуватиме збитки. Слаба торгівля, враховуючи наш економічний стан. Так що потроху стараємося, звісно, щоб був весь час, поновляємо товар. Товар багато не набираємо. Важко. Ми вже ввійшли в цей бізнес і ми як-то тягнемо потроху. Юрій Руснак уже 27 років володіє невеликою кав'ярнею у центрі Ужгорода. Нині виживає завдяки принципу «більше працюю, менше витрачаю». Роботу виконують усією сім'єю. Юрій каже, береться за будь-яку справу сам, миє посуд, прибирає, купує продукти. Мій заклад для того, щоб його відчинити і зачинити, обходиться в певну суму, тому що треба, щоб було тепло, щоб була електрика, щоб були продукти у холодильнику. І ця вся інфраструктура має працювати. Іноді буває так, що ми не заробляємо стільки, скільки ми витрачаємо в день.
Ну, але іноді буває, що заробляємо. Не менший досвід ресторанного бізнесу і у Роберта Левицького. Маючи два заклади на одній вулиці у центрі Ужгорода, мав стабільний прибуток. Виживає поки лише кав'ярня, а ресторан довелось закрити. Клієнтів стало обмаль. Ми планували закрити на реконструкцію, ну, відповідно, ми так і закрили, але враховуючи, скажімо, сьогоднішню ситуацію в Україні, тобто зрозуміло, що ми, скажімо, питання реконструкції призупинили. Якщо будуть якісь позитивні зміни, відповідно, ми зразу там стартуємо і не лише із даним проектом, а стартуємо з іншими проектами. В Ужгороді близько 13 тисяч підприємців. Усі сходяться в одному. Відкрити бізнес легше, ніж закрити. Важкий і процес адміністрування. Ще й урядовці доклалися. З нового року порадували новаціями – податком на нерухомість, землекористування та акцизними зборами. Якщо у суб'єкта є нерухомість, яка є під комерцією, відповідно, треба платити податок на нерухомість, треба платити плату за землю, яка відмінна від нерухомого майна, якщо вона є у власності чи в оренді у суб'єкта підприємництва, а також для тих, які займаються реалізацією підакцизних товарів, тобто продають лікеро-горілчані, тютюнові вироби. Взаємини держави з малим та середнім бізнесом завжди були непрості, але зараз ускладнилися занадто. Підприємці переживають найважчі часи. Ті, хто програв двобій із кризою в країні, зачинилися. Інші вимушені скоротити персонал, оптимізувати витрати і звикати заробляти менше. Чи не найсильніше криза вдарила по селу? Якщо ще рік тому у невеличких населених пунктах було по кілька магазинів, кафе та навіть невеликі підприємства, то нині це сумнівний заробіток. Утримувати їх підприємцям стає все важче. Молодь виїздить за кордон, адже від держави допомога мінімальна. Хоча цьогоріч у місцевих бюджетах залишатиметься більше коштів від податків. Проте поряд з цим регіональні казни менше отримуватимуть податку з доходу фізичних осіб. Саме цей податок був бюджетоутворюючим для сіл. Тему продовжить Олександра Туранова. Селян годує власне господарство, та доглядати за ним стає дорожче. Город зорати, розсаду закупити, худобу прогодувати. Раніше кожен другий місцевий житель продавав в місто картоплю мішками. Зараз вирощують тільки для себе. Звідки взяти гроші, коли роботи у селі нема, селяни не знають. Безкоштовно станціали сіло, воздух, воду, що маємо і все. Ніж не маємо безкоштовно. Вирощуємо і кромплі, і маленьку собі капусту вирощуємо, але що з того? То так галежуємо, бідуємо з дня на день. Пенсія мінімальна, хто як годен, так виживай. Через скромні доходи жителів у селі скрутно і бізнесу. Те, що мало б приносити кошти у сільський бюджет, не приносить грошей навіть власникам. У Сніжани Скубенич в магазині є все необхідне – їжа, побутова хімія, одяг. Та працює жінка собі в збиток. Каже, односельчани відмовляються навіть від найнеобхіднішого. Хліб за 8 гривень не їдять. Сніжані часто доводиться давати продукти в борг. Люди стали взагалі не купувати, ну дуже тяжко. Так що ми більше всього тепер, я би сказала, що убитошний період був. Бо ми, моя пенсія сюди йде, чоловіка пенсія сюди йде, в магазин, а возврат слабий. Ледь виживають маленькі магазинчики з одягом. Низькі ціни, великі знижки та клієнтів все одно нема. Чого не скажеш про місцеву перукарню. Тут за 25 гривень вас підстрижуть і зроблять укладку. Все тому, що ціни Ельвіра Сливич не піднімала кілька років. Тому каже, на податки, комуналку та перукарське приладдя йде майже весь заробіток. В плані, як взяти по клієнтах, як були скільки людей, стільки людей йде. Із-за того, що я не просто не піднімаю ціни. Хоча, звичайно, важко при даній нашій ситуації в державі утримати ціни на одному рівні, тому що у нас іде і краска, лаки, хімія, шампунь, воно росте з кожним тижнем, ціна росте. Йдемо дізнаватися, як живеться місцевим бюджетним закладам. Амбулаторія у Турія Ремета на балансі району. Та зайшовши сюди, від холоду можна одразу й захворіти. У Турія Реметівській школі ситуація зовсім інша. Тут навчається 400 учнів. Просторі класи з ремонтом, тепло, книг вистачає. Та не завдяки сільському бюджету. З місцевої скарбниці гроші виділяють лише на захищені статті. Зарплати,
світло та опалення. Усе інше – коштом меценатів та батьків. Школа з 82-го року і дуже багато тепла виходить, як кажуть, через шпари, тому що вікна вже старі. І ми написали таке прохання у райдержадміністрацію, зверталися про заміну вікон у всій школі і заміну дверей. А в основному звертаємося до меценатів. У садочку така ж ситуація. Що меценати подарували, те й мають. Сільський бюджет забезпечує мінімум ліки для маленького медпункту і частину коштів на харчування. Сніданок, обід та вечеря для дітей сільському бюджету коштує лише 6 гривень на день. Все інше – батьки. У нас коштує на день 12 гривень, половину з цього сплачують батьки по 6 гривень на день. А іншу половину – сільський бюджет. У садочку, кажуть вихователі, мало місця і іграшок для дітлахів. Та головне – є. На даний час у нас у садочку тепло, це основне забезпечення. Так, на середньому рівні, але буде краще, надіюся, буде краще. Скільки коштів надійде в місцевий бюджет, підрахувати непросто. За задумом, урядовців наповнити казну мають податки на нерухомість, природних надр та акцизи. Та в реальності все не так. Далеко не всі помешкання приватизовані. Платоспроможних підприємців мало, а природних надр у Турі Арметі нема. З якими проблемами стикаються промислові підприємства Закарпаття? Про це ми поговоримо із директором публічного акціонерного товариства «Ужгородський Турбогаз» Михайлом Качером. Вітаю. Вітаю, Мар'яна. Вітаю телеглядачів. Отже, пане Михайле, завжди українські підприємці скаржилися на податковий тиск, на малу підтримку з боку держави. Яка ситуація нині? Хочу сказати, що основним негативним фактором зараз є це політично-економічна нестабільність. Планувати роботу в умовах таких динамічних і негативних змін складно. Підприємства важкого машинобудування, вони планують роботу заздалегідь, і контракти наші – це контракти, які виконуються на протязі 3, 6, 9 місяців, на протязі року. І в цих умовах, коли ми домовляємося з нашими споживачами про одні умови договору, а на протязі цього періоду різко згіршується економічна ситуація, то це є тим негативним фактором, який впливає і суттєво обмежує можливості нашого росту. Щодо курсових коливань, як це вплинуло? Це надзвичайно негативна тенденція, тому що ми використовуємо сировину, яка в основному виробляється на Україні, але її вартість теж прив'язана до коливання валюти. Тому що якщо брати, наприклад, машинобудування, там використовуються такі матеріали, як нержавіючі, як кислотостійкі, які використовуються на газових промислах. А це, відповідно, такі метали, як нікель, хром, і це позиції, які котуються на лондонській біржі, і навіть підприємства-виробники в Україні прив'язані до світових котировок, і, відповідно, ця продукція дорожче. Ми домовляємося за ціну і складаємо калькуляції на початку періоду, а через 3-6 місяців вартість цього виробу вже зовсім інша. Собівартість цього виробу вже зовсім інша. Про яку реальну заробітну платню можна сьогодні говорити на підприємствах промислових? Теж негативний фактор. Турбогаз працює в основному на внутрішній ринок, хоча в нас є і експортні потоки. Але разом з тим, в умовах, коли дорожчає сировина, а ціна на вироби залишається незмінною, то говорити про суттєве зростання заробітних плат в цьому періоді не доводиться. Ми намагаємося в повному обсязі зберегти виробництво і розширити його, але ця ситуація економічна настільки звужує нам економічне поле, що говорити, що в цьому році покращиться значно ситуація і ми перейдемо на новий рівень заробітних плат, не доводиться. У зв'язку з цим, чи не втрачаються кваліфіковані кадри, не виїжджають за кордон? Є негативна така тенденція, тому що у нас в минулому році два висококваліфікованих працівники залишили нас і поїхали на роботу за кордон. Це токарі верстатів з ЧПУ, які знайшли собі роботу в західних країнах, в Польщі, в Німеччині. І це стримує нас в розвитку. Разом з тим ми більше уваги звертаємо на навчання наших існуючих працівників і залучення нових працівників.
підбираємо молоді кадри для того, щоб не позначилося на нашій виробничій діяльності. Ужгородські підприємці добилися 70% пільги на сплату за землю. Досить високий процент. Це здається на перший погляд, що це досить високий процент. Справа в чому? Минулому році була прийнята нова нормативна оцінка земель в місті Ужгороді і зараз, в лютому місяці, коли постало питання про подання в податкові органи уточнення розрахунку сплати за землю, то підприємства, які мають на своєму балансі значні земельні ділянки, побачили, наскільки це виріс, наскільки ця плата за землю виросла. І тому ми терміново звернулися до міської ради, винесли питання на розгляд міської ради Ужгорода. Чому? Тому що виходить, що в Ужгороді земля набагато дорожча, ніж це не тільки в Закарпатській області, від Мукачева вона в 2,5 рази дорожча, але грошова оцінка входить в п'ятірку найбільших по Україні. Ну, ми не бачимо підстав для такого розрахунку, і це лягає величезним тягарем, тому що це є фіксована плата, яка сплачується щомісяця і не залежить від економічної діяльності підприємства. Весь цей податковий тягар лягає на собівартість. І виробник, який розташований в Ужгороді, який виробляє чи швейні вироби, чи вироби важкого машинобудування, чи це типографські вироби, як вироблять видавництво Закарпаття чи патент, вони вже не конкурентно здатні з продукцією, яка вироблена в інших місцях, тому що там просто-напросто нема такого податкового навантаження. Величина коефіцієнту цього була визначена після детального аналізу. Навіть при цій пільгі в 2015 році підприємства будуть сплачувати податок вдвічі більше, ніж це було у 2014 році. Тому міський бюджет від цього не програє, він виграє. Але підприємства, вони ж сплачують не тільки земельний податок, вони сплачують єдиний соціальний внесок, вони сплачують прибутковий податок з доходів громадян. Тобто це підприємство, яке розташоване на одному, на двох чи на 10 гектарах, воно сплачує щомісяця міський бюджет 100-150 тисяч гривень із своєї діяльності, а не просто тому, що воно займає земельну ділянку. І якщо на нього навантажити іще додаткові плати, то його продукція стає неконкурентно здатна, виробництво згортається, і місто просто втратить такого виробника, відповідно втратить ці 100-150 тисяч щомісячних платежів із заробітної плати працівника. А одне місце у машинобудуванні, наприклад, годує 5-7 місць в обслуговуючій інфраструктурі. Тож нині підприємці, промисловці скільки платитимуть? Це залежить від земельної ділянки і від місця його розташування, тому що там є влаштована ціла система коефіцієнтів. Але ми на своїх засіданнях, на засіданнях асоціації роботодавців обговорювали і визначили, що це буде той розмір, який буде посильним для підприємств. Не одне закарпатське підприємство мало постачальників на сході України, зокрема на Донеччині. Чи не доводиться нині у зв'язку з ситуацією переорієнтовуватися? Так, ці негативні фактори зачепили і наше підприємство. Ми самі мали і споживачів, і постачальників із Донецького і Луганського регіону, і із Криму. Одним з клієнтів була компанія державна ДАК «Чорноморнафтогаз». Перспективних клієнтів. Ми вимушені були переорієнтуватися. Я сам минулому році декілька разів їздив на сході України, в основному це Дніпропетровський регіон, Запоріжжя, Харків, де підшуковував постачальників сировини і комплектації для нашого підприємства. І паралельно ми шукали, якими напрямками замістити втрати в споживачах по цьому регіону. Нам це вдалося, і наше підприємство не мало якихось обтяжуючих факторів, щоб негативно впливали на діяльність. Дякую вам за розмову. До побачення. Дякую, до побачення. Будинки-примари в центральній частині Ужгорода вже роками пусткою стоять кілька будівель. Кожна колись мала своє призначення. Була хімчисткою, аптечним складом, санстанцією. Тепер займає цінні квадратні метри землі та псує архітектурне обличчя міста. Вигляд деяких просто жалюгідний. Вікна давно вибиті, всередині гори сміття та ганчір'я. І притулок для безхатків. Олена Остапчук покаже найбільш показові приклади. Смітник, санвузол та руїни – усі принади на показ. І усе це на дорожезній землі у центрі Ужгорода.
Буквально за кілька кроків від пішохідного мосту на Київській набережній 4 знаходиться будівля колишньої Ужгородської САС. Востаннє за призначенням це приміщення використовувалось аж у 2007 році. І з того часу воно стало фантомом. Ще наприкінці 19 століття у цій будівлі функціонував унікальний лікеро-горілчаний завод. Тут випускалася фруктова паленка. Нині зайти до приміщення і залишитись наодинці зі щурами та смородом ризикують лише безхатьки. Ужгородці будинок оминають. Оку бачити жахливо, я не знаю, як там люди взагалі паркують свої машини, тому що небезпечно. І нераціональне використання простору в центрі міста. Таке, як багато є будівель, як, скажімо, Червона Ружа, яка теж стоїть пуста, і це ще одна. І, відповідно, це, напевно, йдуть якісь баталії за приватну власність. Люди не сумніваються, будівлю привласнили за сумнівними схемами і не вірять, що вигідна з точки зору розміщення, але аварійна, вона колись запрацює на користь міста. Для міста, для центру, для такої історичної, це просто абсурдно таке тримати. Заважати може комусь це, а нам не заважає, просто неприємно на таке дивитися. Пора щось з тим робити. Кажуть, що то вже продано бувшим мером. Від архітектурної руйнації окремих будинків до архітектурного розвалу цілих вулиць. Мукачівська рекордсмен за кількістю будинків примар. Зведені переважно у 20 столітті, вони додавали шарму місту завдяки ансамблю фасадів. До того ж, це колишній так званий єврейський квартал, котрий славився унікальною ліпниною. Сьогодні ж деякі будинки використовують як смітники. Михайло Сирохман каже, Мукачівська вже давно втрачена для міста. Мистецтвознавець навіть гидує ходити цією вулицею. А якщо сюди потрапляє, вважає за краще дивитися під ноги і згадувати часи, коли Ужгород не був таким потворним. Одна з найстрашніших вулиць Ужгорода без лапок. Архітектори і головний архітектор не мали ніколи вирішального слова свого фахового. Вирішували все наші нещасні мери, які є найбільшим нещастям Ужгорода за всі роки його існування. Саме діяльність цих мерів призвела до втрати Ужгородом свого обличчя. Журналіст і громадський активіст Ярослав Гулан, котрий зробив безліч розслідувань сумнівних земельних рішень місцевої влади, переконаний, безгосподарні будинки можуть зникнути у будь-який день. Їх замінять нові, як це часто буває, претензійні та кричущі. Молочарня теж був такий хороший у нас об'єкт, його теж непрозоро продали. Зараз офіційно ми маємо нібито реконструкцію, але питання, як реконструювати, треба враховувати думки експертів. Я не думаю, що оця будівля вписується в історичний центр Ужгорода. Ну, раз так наше керівництво вирішило, а правоохоронні органи вважають, що це нормально, ну, значить, це маємо. Така ж доля спіткала і колишні кінотеатр «Ужгород», першу аптеку на Корзо та ресторан «Червона Ружа». І на завершення огляд головних новин 21 каналу за тиждень, що минає. На Закарпатті можуть звільнити кожного п'ятого бюджетника. Урядовці планують на 20% скоротити чиновників державної служби. У 2014-му, за даними озвученими прем'єр-міністром України, з займаних посад звільнили близько 20 тисяч держслужбовців. Цьогоріч мова йде про щонайменше 50 тисяч. Урядовці кажуть, готують нову систему органів державної влади та контролюючих органів. Також 16 лютого уряд подав зміни до державного бюджету на розгляд Верховної Ради. Серед змін – збільшення дохідної частини бюджету на 22 мільярди гривень, які планують отримати насамперед від податку на додану вартість. При цьому середньорічний показник інфляції, закладений до змін до бюджету, становитиме 26%. Разом з тим, Україна збільшить витрати на погашення зовнішніх зобов'язань у зв'язку зі зміною валютного курсу, оскільки держборг в іноземній валюті, а курс виріс. За словами прем'єр-міністра, досі невідома офіційна позиція Нацбанку щодо заходів зі стабілізації валютного курсу. Однак, попри це, під час переговорів з МВФ Кабмін за згодою сторін пропонує курс 21 гривню за долар. В уряді сподіваються, що курс допоможе стабілізувати фінансова допомога міжнародних донорів. Все більше закарпатців йдуть працювати у сферу домашнього сервісу. Інтернет-мережа переповнена вакансіями прибиральниць, нянечок та доглядальниць. Фахівці кажуть, погодинна оплата та вільний графік приваблює на таку роботу навіть жінок з вищою освітою.
Найчастіше родини звертаються до рекрутингових агенцій з проханням знайти кваліфікований персонал з досвідом роботи та бездоганними рекомендаціями. Середня вартість оплати за годину варіюється від 80 до 200 гривень. Тому, констатують у агенції з підбору хатнього персоналу, вимоги та критерії підбору до працівників сфери послуг не менш жорсткі, ніж на деяких підприємствах. На вихідних в Ужгороді смакували млинцями. Тут вшосте провели зимове свято «Ужгородська палачинта». Особливість цьогорічного заходу – допомога військовим. Після закінчення фестивалю кожен підприємець 5% від своєї виручки віддав на благодійну справу. Загалом вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень. На виручені кошти волонтери хочуть придбати тепловізор для закарпатських солдатів на передовій. Фестиваль провели на території Боздиського парку. Він зібрав кілька десятків майстрів млинцевої справи. За один млинець ужгородці віддавали від 6 до 10 гривень. Кухарі готували їх на будь-який смак. У кожного був свій секрет приготування найкращих. 200 бальних пар з усіх регіонів України змагалися в Ужгороді. Відкрита першість відбулася з нагоди 20-річчя закарпатського клубу спортивного танцю «Грація». У категорії «Молодь плюс дорослі» стандарт перше місце виборола пара з Одеси, друге – з Ужгорода та третє – зі Львова. Загалом нашу область на конкурсі представляли пари з Причина, Берегова та Ужгорода. Особливо завзято змагалися наймолодші учасники. 200 закарпатців визнані придатними до військової служби з 20 січня, початку проведення четвертої хвилі часткової мобілізації. Це чоловіки, які з'явилися у комісаріати за повістками. За цей час, кажуть в обласному військкоматі, до них прийшли також 20 добровольців, а 60 чоловіків уже поїхали на навчання у спеціальні центри на Львівщині, Буковині та Рівненщині. Після місячної підготовки та бойового злагодження їх наймовірніше відправлять у зону проведення антитерористичної операції. 50 закарпатців медики визнали непридатними до служби, а ще частину направили на додаткові медичні комісії. На Закарпатті затримали командира військової частини, який обіцяв за гроші відмазати від мобілізації. Інцидент трапився 16 лютого, повідомляють у військовій прокуратурі Ужгородського гарнізону. На гарячому схопили тимчасово виконуючого обов'язки командира однієї з військових частин. Посадовець вимагав хабар у 5 тисяч гривень у солдата-контрактника за невнесення його у списки військовослужбовців, які відряджаються у зону проведення АТО. Затриманому офіцеру оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Та підготовлено клопотання до суду щодо обрання відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Хабарнику загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Ужгород поділять на райони. Міськвиконком планує затвердити схему розподілу житлового фонду міста на умовні територіальні одиниці у рамках 6 районів. Відтак оголосять в конкурс на обслуговування житлового фонду 3, 4 та 5 районів. Конкурс має пройти до 1 квітня. Дізнатися, до якого саме району належить ваша вулиця, можна на сайті міської ради. Відтак чиновники хочуть сформувати конкурсну комісію, яка відбиратиме підприємства для надання житлово-комунальних послуг з утримання будинків та прибудинкових територій. Нагадаємо, що наприкінці 2014-го міська влада заявила про ліквідацію жерерів, мовляв, комунальники погано виконують свої обов'язки і є пережитком минулого. Натомість їхню роботу мають виконувати приватні підприємства, які, на думку чиновників, турбуватимуться про власну репутацію і будуть надавати якісні послуги. Щоправда, поки невідомо, які це саме будуть підприємства, кому належатимуть, скільки коштуватиме обслуговування будинків для ужгородців і чи не перетворяться приватні контори на монополістів. 564 тисячі гривень на охоронців навчальних закладів обласного центру. Саме таку суму мають виділити на сесії міськради з місцевого бюджету на 2015 рік на програму «Безпека навчальних закладів міста». Освоювати гроші буде управління освіти. Фактично, пояснюють чиновники, кошти підуть на зарплати бодігардам. Нагадаємо, професійну охорону хочуть забезпечити у 7 школах, 7 дитячих садочках та 5 навчально-виховних комплексах. За якими принципами підбирали навчальні заклади, чиновники поки не озвучують. У міському управлінні освіти коментар з роз'ясненням нам пообіцяли 19 лютого після сесії міськради. Дітей-переселенців із зони бойових дій та дітей, загиблих у зоні АТО закарпатців, в ужгородських садочках годуватимуть безкоштовно, якщо таке рішення затвердять міські депутати на сесії 19 лютого. На сьогодні в Закарпатті офіційно проживають більше 3 тисяч внутрішніх біженців. Це колишні мешканці Донеччини, Луганщини та Криму. Більшість родин переселенців живуть в Ужгороді та Мукачеві. Якщо програму підтримки біженців затвердять, кошти на харчування малюків виділятимуть із міського бюджету. У ніч 17 на 18 лютого злодії почистили салони 3 автівок, котрі стояли на Київській набережній поблизу драмтеатру та обласного телебачення. У всіх випадках в машинах розбили скло та витягли все цінне. Впродовж останнього року обласний центр встановив антирекорд за кількістю таких злочинів. Лише у минулому році міліціонери офіційно зафіксували 235 автопограбувань.
Побутові тарифи на газ переглядатимуть щокварталу. Перший крок до підвищення тарифів уряд зробить уже навесні. Наступний – у четвертому кварталі 2015 року або у першому кварталі 2016. Подорожчання газу для населення – вимога Міжнародного валютного фонду для відновлення кредитування України. Відтак, вартість газу для українців з травня 2014 зросла у 1,5 рази – з 720 гривень за тисячу кубометрів до 1089. А з червня Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики підвищила тарифи на електроенергію до 40%. Те саме стосується і комунальних послуг, зокрема опалення. Кабмін затвердив попередній графік підвищення тарифів на газ для населення до 2017 року. З 1 травня цього року блакитне паливо для громадян зросте в ціні на 40%, з травня 2016 – на 20%, а навесні 2017 – ще на 20%. Зараз цей графік планують переглянути. А голова Нацбанку Валерія Гонтарєва сьогодні повідомила, Україна щойно узгодила з МВФ підвищення тарифів. Газ дорожчає на 280%, тепло – на 66%. План мобілізації солдатів та сержантів в Закарпатті під час першого етапу четвертої хвилі виконано на 26%. На 15% мобілізували офіцерів. Закінчується перший етап 20 лютого. З цього дня розпочинається новий, другий. Мобілізувати планують не менше 700 осіб. Цифра ще коригуватиметься, бо план першого етапу не виконали. Уже з 20 лютого закарпатці отримуватимуть повістки, розноситимуть їх і за домашніми адресами, і за місцем роботи. Кухар та водій – ці спеціальності не військового характеру, які наразі у дефіциті у Збройних силах. Після проходження медичних комісій чоловіків відправлятимуть у навчальні центри. Закарпатців закликають здавати кров. У цьому році чи не найнижча явка донорів, кажуть на обласній станції переливання крові. З 500 чоловік більше половини – донори-родичі. Тільки 35 людей протягом січня здали кров не для конкретних пацієнтів, а з благородною метою – на допомогу тим, хто цього потребує, зокрема й для учасників АТО, які лікуються в Мукачівському військовому госпіталі та інших медичних установах області. Ще півроку тому люди були набагато активніше. Зараз крові вистачає тільки на найбільш нагальні проблеми. Зміни у проведенні зовнішнього незалежного оцінювання. У 2015-му підсумкові атестації для абітурієнтів розпочнуться раніше, 24 квітня. Перший іспит з української мови буде складатися разом з державною підсумковою атестацією. Тих, хто його завалить, не допустять до інших екзаменів. Подавати документи можна лише до 3 вузів на 5 спеціальностей. При цьому одразу визначивши для себе пріоритетний факультет. Найбільше змінилися тестові завдання з математики та історії України. Інші такі ж, як минулорічні. Головна зміна полягає у тому, що термін дії сертифікатів ЗНО – лише рік. Лікарняні подешевшили. З 1 січня змінили принцип нарахування коштів за тимчасовою втратою працездатності. Відтепер особи з трудовим стажем менше року одержуватимуть допомогу з розрахунку мінімальної місячної зарплати. Навіть якщо їхній офіційний дохід сягає 3-4 тисяч гривень, новації торкнулися і чорнобильців. 100% відшкодування більше не передбачається для четвертої категорії цих пільговиків. Закарпатці стали призерами чемпіонату України зі сноубордингу. Перший етап Кубка України 2015 року відбувся 17 та 18 лютого у Києві. Змагання проходили на підготовленій трасі довжиною 200 метрів. У турнірі взяли участь 96 спортсменів із Тернопільської, Закарпатської, Івано-Франківської, Харківської, Львівської та Київської областей. У командному заліку кращими стали представники Тернопільської області. На другому місці – команда з Києва. На третьому – закарпатські спортсмени. У категорії серед юнаків та дівчат зі сноубордингу наші також мають призові місця. До квітня в Ужгороді карантин через КАС. 2 тижні тому хворий собака вкусив дитину. Життю дівчинки вже нічого не загрожує. А обласна ветслужба повідомляє, на вулицях Минайській, 8 березня та Грушевського щепили більше півсотні собак і кішок. За останні 10 років це вже третій випадок сказу в цьому районі. Тому до проблеми долучилися і зоозахисні громадські організації. Вони також стерилізують тварин і роблять щеплення від сказу. Кожен п'ятий українець потерпає від ожиріння, кожен третій – від надлишкової ваги. Жінки накопичують зайві кілограми швидше, ніж чоловіки. Проте ця недуга, яка спричинює виникнення діабету та впливає на роботу серця, частіше вкорочує віку саме сильній статі. Чоловіки живуть в середньому на 10 років менше. І хоча західні регіони України поступаються східним в проблемі маси тіла, Закарпаття проблема не оминула. Медики кажуть, кількість жителів області з надлишковою вагою неупинно збільшується. І говорять про соціальний фактор – економію на якісній їжі і заняттях в спортзалі. Прикро, що порожні гаманці впливають і на майбутнє покоління закарпатців. Протягом десятиліття фахівці спостерігають збільшення ваги у новонароджених щороку на 200 грамів через незбалансоване харчування вагітних.
Місцевий гурт «Числа» створив композицію «Ангел-хранитель». У трихвилинній пісні йдеться про героїв, які безстрашно захищають українські рубежі. Автор-соліст гурту Геннадій Донецький розказав, композицію написав спонтанно після останніх трагічних подій у Дебальцеві, які трапилися уже після других мінських угод і де загинуло багато наших солдатів. Давай, ти же зможеш, ти землю держав і небо вслітай, ти давно уже все доказав. Победой и небо зовет, небо зовет, небо зовет тебя домой. Новий тиждень принесе нові події. Про них розкажемо вже наступної суботи у випуску програми «Деталі підсумки». У студії працювала Мар'яна Савицька. Залишайтесь на 21-му. І більше добрих новин усім нам!